А що в тебе тут? Середовище проживання. І хто там живе? Оленятко. Воно спить ось тут, за каменем. Ховається від мисливців. Розумне. Гелена Еріксон, що ви робите в моєму домі? Що відбувається? Ваш батько Джейкоб Голбрук. Коли востаннє ви з ним говорили? Коли мені було 10 років. Я не розумію. Твої ж батьки загинули в аварії. Це так я тобі сказала. А Голбрук – це ж болотний король. Я щойно по радіо чув. Учора вночі він разом з іншим в'язнем утік. Джейкоб Голбрук, відомий як болотний король, викрав Бет Еріксон і отримував її 12 років у диких лісах разом з дочкою, яку вона народила у полоні. Сподіваюсь, не порушив межі приватних володінь. Їдьмо, вимагаю! Тату! Тату! Він прийде по мене. Я б хотів, щоб ти сказала мені правду. Він зробив мені це, коли я вперше вбила. Це єдині сльози, які хотів бачити мій батько. Ти завжди будеш моєю маленькою тінь. Тепер я знаю, що людина, якій я вірила найбільше, насправді монстр. Це означає сім'я. Це означає власність, не сім'я. Пам'ятай це. Що відбувається, Гелено? Я відчуваю, ніби він тут. Маріго! Середовище було в тебе в кімнаті весь час? Ти маєш завжди захищати свою сім'ю. О, Боже. Гелено, це я! Наше місце тут. Я все життя хотіла побачити тебе знову. Я не знала, що відчувати. Ми всі ще можемо бути сім'єю. Дочка болотного короля.